Не знаєш, що подивитися після завершення холостяка? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив в аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Зараз ви побачите огляд другої серії 13-го сезону «Холостяка» з Олександром Терном. З приводу переможниці. В «Холостяку» перемагає та дівчина, за яку менше вболівають глядачі, а фаворитка отримує друге місце. Давайте перевіримо мою теорію. Напишіть, будь ласка, за кого ви вболіваєте. Другий випуск почався з пари слів від Терна і кожної з учасниць. Поки дівчата заселялися в будинок, в якому я сумніваюся, що вони насправді жили, то Олександр зустрічав Інну з дуже дивною зачіскою, ніби в перуці. Інна і Холосяк зустрінулися не на вечірці, не в помпезній обстановці, а у більш невимушеній. Це сприяє комфортнішому знайомству, менше стресу. А в будинку на побачення були запрошені Світлана, Аліна і Ксюша. А з Інною Терен пішов на побачення в ліс. Знову ж таки, їм ніхто не заважав, був лише один оператор. Потім вони почали лазити по скелі, і мені сподобалася ця інклюзія, що без них можна лазити по скелі. От я знаю, що це шоу, матеріал відзнято, всі живі й здорові, а я все одно переживаю за Терна. А якщо протез відчепиться, він зірветься, вдариться, перше побачення одразу таке екстремальне. Адреналін. У Терна така чоловіча роль підтримки, це дуже сприяє почуттям, адже людина запам'ятовує перше і останнє. Це така собі заявочка на перемогу, не даремно її пророчить Інні. На романтичній частині побачення на пікніку можна побачити першу закоханість, буквально секунда, але це показали, навіть після компліменту Інні, що вона занадто солодка, він зашарівся, це було мило. Ось в цьому кадрі. Відчуваю себе фізіогномістом, не дрімав, все ж таки психологічна освіта. У Саші і Інни такий меч, що вони навіть обрали місто, де будуть жити, поговорили про дітей, ясно, що він дав їй троянду. А от дівчат Настя проведе майстер-клас з йоги. Друге побачення проєкту відбулося в Добропарку в Києві, серед лавандину. Учасники садили квіти. Я бачу, що в тому порядку, в якому вони бігли до Терена привітатися, в такому порядку вони і привертали увагу Олександра. Аліна, Ксюша, Світлана. Це єдиний холостяк, який, до речі, переплутав імена дівчини. Саша назвав Ксюшу Веронікою. Дівчину це зачепило, хлопцю хоч би хни. Не султан, не вміє тримати баланс між жінками і ловити їх почуття. Недосвідчений холостяк. Більшість уваги він приділяв Аліні, але першою взяв на тет-а-тет Ксюшу з фотоапаратом. Це її хороша хитрість – мати таку традицію. Світлану взяли для галочки, бо вона військова. Лікарку ж вигнали з першого випуску, а мало бути розкішне тріо – лікарка, військова і волонтерка. Ксюша розкрила таємницю, чому вона не захотіла фотографуватися. Справа в тому, що в школі вона була травмована фізично. Терен дивився на неї з розумінням. Виявляється, у Терена були проблеми з ногами і до війни. Не можна проігнорувати іскри між Тереном і Аліною. Гляньте на цей погляд. Сашко пішов на тет-а-тет зі Світланою, а дівчата Аліна і Ксенії обговорювали його колишню Дарину. Як тільки її сторінка стане відома, я скину її інстаграм. Тим часом дівчата виділили, що холостяк любить брюнеток. Це природньо, коли блондини обирають брюнети, щоб у дітей був різний набір генів, так само як високим – низенькі. Мені дуже шкода Світлану з приводу її покійного чоловіка. Вона не відкрила свої почуття, таке враження, що її дуже сильно болить, а її посмішка – це всього лише маска. А саме з нею Олександр катався на електроскутерах. Було весело, інклюзивно, але не так інтимно, як у інших дівчат. Загалом це Петріне побачення дуже красиве. Навіть Аліна зазначила, що це було б найяскравіше побачення в її житті, аби не конкурентки. Можна зробити висновок, що для романтичного побачення не обов'язково потрібно багато грошей. І навіть цей сезон «Холостяка» в Києві є не менш ефектним, ніж попередні випуски із-за кордонів. Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив в аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.